Щодня в Україні трапляються смертельні ДТП, тому що у темряві водій не бачить пішоходів. Для останніх навіть передбачені штрафи за відсутність світловідбивальних елементів на одязі – 255 гривень. Приміром, в українському місті Рівне таких з 1 листопада виписали 268. У випадках наїздів на пішоходів є вина і водіїв, і пішоходів. Щодо водіїв, то вони повинні бути уважні, вони повинні перед під'їздом до пішохідних переходів перехрест знижувати швидкість руху та бути максимально уважними. Але коли різко на проїжджу частину виходить пішохід, то загальмувати та зупинити вмить автівку неможливо. До того ж, і пішоходи, якщо вони у темному одязі, то їх побачити дуже складно. Який одяг чи елементи на ньому можуть зберегти вам життя під час блекауту на дорогах? На випробування світлом фар потрапили. Темний одяг. Яскравий одяг. Світловідбиваючий жилет. Та флікери – спеціальні браслети зі світловідбивальним покриттям. Умови експерименту – проїжджа частина в районі 6-ї станції Фонтанської дороги. Звичайний день без електрики. Відповідно, без вуличного освітлення. Об'єкт експерименту – журналістка, вбрана в темний одяг – готова. Автівка з увімкненими фарами виїжджає на дорогу. Лише за 15-20 метрів людина в темному одязі з'являється в полі зору. І то допомогла зустрічна автівка теж з увімкненими фарами. А якби швидкість була більшою за 30 км на годину? Фінал цієї історії придумайте самі. Випробовуємо світлий одяг. Людину видно приблизно за 120 метрів. А от в жилеці зі світловідбивальними стрічками пішохода видно наче новорічну ялинку за 200 метрів. А от флікери показали себе неочікувано погано, бо їх площа надто маленька, аби достатня кількість світла відбивалась від них. Видно, їх стало за 70-60 метрів, тож одним флікером вам не обійтись. Їх має бути або кілька, або великі за площею. Ще допоможе бути помітним ліхтарик – звичайний або на телефоні. І найголовніше – пішоходи мають переходити дорогу лише у встановлених для цього місцях. Інакше – в кращому випадку штраф. До речі, по 255 гривень лише за час блекауту заплатили вже 464 одесити.